Прапори з п'ятьма кільцями у Львові піднімають щоразу, коли у світі стартують Олімпійські, Паралімпійські ігри, особлива або Дефлімпіада. Цього разу стяг здіймається на вітрі з нагоди відкриття перших в історії європейських ігор, аналогу панамериканських та азійських. На потужні змагання Україна делегувала більше 200 спортсменів, серед яких 33 львів'ян. У мене є самі близькі мої, можна сказати, сестри по команді, з якими я ще виступала в Лондоні на іграх Олімпіади. Дівчатка, які зараз виступають в збірній, проте вони не зі Львова, з Києва, але я їх дуже підтримую, також з ними підтримую зв'язки, я за них вболіваю, я вже їм побажала удачі. Повболівати за наших зібралось ціле сузір'я олімпійців. Тут і львівські снайпери, і лижники зі санкарями, і навіть тріумфаторка цьогорічного шахового мундіалю Марічка Музичук, колекція якої поповнилась черговою відзнакою. Я рада, що це така королева, також буде в моєму домі. Ще одна до всіх кубків, якби доповнення. Якщо чесно, то я віддала всі свої нагороди батькам, так що це вони займаються тим, щоб знайти місце для всіх кубків. Ну, ідея яка, я йшов в своїй формі, вона все-таки нагадує королеву, що я на шахматах. Королева, яка ніби виростає із підкови щастя. Олімпійці пообіцяли тримати кулаки за земляків у Баку. Військовий десант виборюватиме нагороди у 10 видах спорту. Першими у бій вступлять каратисти. Вони вийдуть на татамі у суботу. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.